Мешканців Донеччини поки що стає все менше. Обласне управління статистики оприлюднило інформацію, відповідно до якої кількість населення регіону зменшилася за попередні 8 місяців і складає наразі 4 мільйони 386 тисяч осіб. Смертність продовжує випереджати народжуваність аж на 19 тисяч. У той же час наявна позитивна динаміка у сфері народжуваності. Так, у порівнянні з 2011 роком малюків на світ з'явилося більше. І про заробітну платню. У порівнянні з минулим роком вона зросла і складає тепер у середньому 3436 гривень.